Шановні громадяни, у нас ранкове зведення. Протягом доби воєнна обстановка навколо України змінилася несуттєво. Противник деморалізований, вони не предприймають активних наступальних дій. Зранку було лише 2 спроби. Невеличке скупчення противника, порядка 8-12 автомобілів, намагалися пройти в глибину Харкова, їх оточили і зараз вже наполовину знищили. Тобто не вірте ніяким вбросам про те, що Харків атакують, Харків впав, Харків там і так далі. Харків'яни тримають оборону і вправно знищують ворога. Що стосується Києва і ситуації на західних околицях столиці, там ворог зранку спробував просунутися в напрямку міста Буча, міста Гостомель, міста Ірпень, але потрапив під потужні артилерійські і ракетні авіаційні удари Збройних сил України. Противник дезорганізований і зараз лише невеличкі його сили вдаються до спроб провести розвідку в напрямку міста Ірпень. Збройні сили України контролюють ситуацію, знищують ворога. До речі, підключилися до боротьби з ворогом місцеві жителі і частину російських БМД, російських десантників спалили коктейлями Молотова прямо в Бучі. На Південному фронті зараз без нових просувань противника. Не видно просування противника ані в напрямок Енергодару, ані Запоріжжя, ані Маріуполя. І те, що прибула до Білорусі, як стверджують російські ЗМІ, російська урядова делегація з пропозицією вести мирні перемовини, з військової точки зору означає лише одне. Вони втратили ініціативу і зараз не здатні до продовження активних бойових дій. Я думаю, як воєнний оглядач, що у них залишилося майже 1, може 2 спроби наступати або активні дії вчиняти, тому що, за моєю оцінкою, за оцінкою інших військових фахівців, шалені втрати, які вони понесли спротив українського народу і Збройних сил, і зірвані плани їх перших 3 днів кампанії показують, що подальша перспектива наступальних дій в Україні марна. І фактично те, що вони самі вперше пішли на перемовини, вийшли з такою ініціативою, причому в публічному просторі, означає, що вірьовочка там у них трохи розв'язалася, як кажуть боксери. Зберігаємо спокій, чинимо спротив, хочемо віддати належне теробороні Івано-Франківської, Тернопільської і Львівської області, яка висунулася на допомогу теробороні Києва ініціативно, нашим медикам, які під обстрілами мужньо виконують свою роботу. Вчора в Києві був поранений водій скорої допомоги. Але хочемо зазначити ще одну річ. Те, що не треба звертати увагу на ворожу пропаганду, які вони чомусь за непорозумінням називають роботою ЗМІ, ми вже звикли і зрозуміли. Ми зрозуміли, що треба звертатися лише до офіційних українських джерел. Але ж появилася ще одна штука. Наші військові спецслужби зазначають наступне і просять вас звернути увагу на наступне, що сучасна бойова техніка і авіація не наводяться через світлові знаки на стовпах або на дорогах. А вони наводяться за допомогою інших сучасних технічних засобів. І ця практика може бути спрямована на те, щоб породити в нас шпіономанію. Спецслужби і воєнні українські звертаються до вас з проханням припинити охоту на відьм, самостійно не намагатися силомить затримувати, а повідомляти поліцію і інші служби безпеки, військових щодо місцезнаходження осіб, яких ви підозрюєте, і вони будуть діяти згідно з протоколом, який прийнятий в спецслужбах.